Протягом 2 тижнів у рамках всеукраїнської програми «Спортивна зима-2014» у Бердичівській школі-інтернат проходила спортивна спартакіада, що її організатори – Центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» – нарекли «Ти зможеш, якщо я зміг». Місцеві пропагандисти здорового способу життя залучили до спортивного дійства понад 100 юних мешканців закладу. Аби знайти справу до душі такій кількості учнів, треба було добряче постаратися. Та організаторам вдалося урізноманітнити дітям спортивний тиждень. Адже арсенал міського центру «Спорт для всіх» повен різного роду цікавинок. Ми провели шашки, ми провели настольний теніс, ми провели волейбол соревнования, мы провели конкурс рисунка для самых маленьких детей в интернате на спортивную тематику. Мы провели веселые старты, которые сегодня прошли, я считаю, довольно-таки активно. Детям понравилось, зрителям понравилось. Я думаю, в целом соревнования, которые мы провели здесь для детей, прошли довольно-таки удачно, дети были очень активные. Ми ще провели русский жим для старшокласників, тобто діти показали, що вони можуть. Кінцевий етап спортивного тижня організатори вирішили зробити естафетно-веселим. Поставити крапку в оздоровлювальному дійстві мали чемпіони, учні 6 класу та на рік старші невгамовні. Дві команди-учасниці змагань «Веселі старти». І тим, і іншим вдалося зі скакалками та м'ячами вправлятися і продемонструвати обізнаність в олімпійській вікторині. Зрештою, усі присутні переконалися, аби досягти перемоги, недостатньо просто позиціонувати себе чемпіонами. Невгамовність є однією зі складових спортивних успіхів. Вона допомагає досягти заповітного першого місця. Сьогодні наша команда виграла, бо наша команда була сильна, наша команда не розлий вода. Ми любимо спорт, любимо займатися з м'ячиком, з скакалками, і ми перемогли. Цель, звісно, наших соревнований, які ми тут проводили, це в першу чергу реклама здорового способу життя. Вторая наша цель – это отвлечь детей от тех же самых наркотиков, от тех же спиртного, от табакокурения. И я считаю, что спортивный дух, который присутствовал на этих соревнованиях, скрепил их не только физически, не только морально, но и укрепил их командный дух. Організатори дійства підготувалися не лише до його проведення. На кращих спортсменів тижня чекали приємні подарунки від міської влади та спонсора змагань депутата обласної ради Олександра Ревеги. Медалі та грамоти, надувні матраци, тенісні ракетки, волейбольні м'ячі та набори шашок. Дорослі привітали юних учасників із успішним завершенням спортивної зими. Щодня, щотижня бердичівські спортсмени приймають активну участь і виборюють перші і призові місця на чемпіонатах, на турнірах в Україні та за кордоном. І мені приємно те, що під час цих змагань ви приймали активну участь, за вас боліли ваші друзі, ваші товариші. І ми, дорослі, ми, організатори цих змагань, вас побачили обдарованих, талановитих дітей. Ми за вас дуже раді. Ви наша гордість, ви гордість нашого міста, ви гордість нашої держави. І за вами гарне майбутнє нашої країни. Нагороду за перше місце у російському жимові отримав учень школи Роман Клец. Кращою у змаганнях із шашок стала Олена Ляшкевич. У настільному тенісі не виявилося рівних Павлу Маринчуку, а у конкурсі малюнку – Сергієві Сайку. Щодо волейбольних змагань, то переможницею у них стала команда 11-го Б-класу, а у веселих стартах – невгамовні семикласники.